Доброго ранку. Ми на морі. Пляж називається Капратика. Може, дехто і знає про той пляж, але це дуже гарний. Не Лаціо, Фонді. 12 кілометрів довгий. Можна гуляти аж до Терачина або від Терачина до Перлонги. Sto dicendo che è lunga spiaggia di 12 chilometri, bella, natura non toccata, tutto natura come non rovinata di mano di persone, bellissimo. Море шумить, дуже гарненьке. А ось тут я. Ось тут я. Кінорепортер. Що дійсно? Кінорепортер. Що я? А ось тут мій помічник. Салута тут всі. Це мій помічник кінорежисера. Хто дитину, що тут все аютанти де кінорежиста. Сьогодні те відео викладемо в Ютуб, щоб всі побачили, яка в нас тут красота. То навіть реклама буде така про наш пляж. Ми сьогодні перший день вийшли із сніданком зраненька. Розбудилися, взяли седдя наші, взяли колаціони, поїли, а тепер йдемо гуляти. У нас така робота. Дуже тривно. Вон там вдалині видно ізоля, цей острівок. Називається він Сотенне. Інтотенне ука. Вот. А там Терачина. І вон там аспект хочу. Andiamo a nuoto verso l'isola, no? Per arrivare bene. Sì? Сонячний день, 24 градусі тепла, ранок. Ось. Погода чудесна, чого і вам бажаємо. Окей.